у нас приміщення планується під фізичний зал. Плануємо тут драбинки гімнастичні, що повстановлювати, лавочки, коврики для дітей. Модернізований корпус, нові меблі, навіть надбудована мансарда. Ремонтні роботи в одній зі споруд дитячого садочка номер 4 міста Рахів добігають кінця. Побудований він по вимогам нашого Міністерства освіти. Ну, сподіваюся, що тут діткам буде дуже зручно. І навчатися, виховувати, підростати. Ця двоповерхова будівля була збудована ще за австро-угорських часів. 20 років приміщення було законсервоване і знаходилося у занедбаному стані. За браком коштів ремонтні роботи тут не проводилися. Дякуючи нашому народному депутату Василю Васильовичу Потьовці, який нам допоміг, що виділили кошти на реконструкцію цієї будівлі. І це дало змогу нашим діткам знову відвідувати цей садочок, який отримав нове життя. Тетяна Сівакова розповідає, на даний час три групи, які є в садочку, переповнені і купчаться в одному приміщенні. Та завдяки капітальному відновленню другого корпусу цю проблему вже вирішено. Ми маємо змогу не тільки прийняти тут 70 діток, а ще дві групи так залишаються в старому корпусі. І це залучає більше дітей займатися дошкільною освітою. Ремонт корпусу ДНЗ номер 4 став можливим завдяки отриманню субвенції з державного бюджету та за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Хочу сказати, що в Рахівському районі є величезна проблема. Охопленість дітей дошкільною освітою сягає всього 33%. Тобто 33% від діточок, які мають знаходитися в садочках, із 100% всього знаходяться в садочках. В кожному садочку є черга. Це буде єдиний садочок, де черги не буде. Ці приміщення зараз радують око і милують душу. Віктор Медвідь каже, вагомий внесок в устаткуванні дитячих кімнат зробили чеські побратими. Мебель ми отримали завдяки сприянню наших партнерів із міста Требіча, Чеська Республіка. І за короткий період часу, мова йде до 2 місяців, ми будемо вводити цей садочок в експлуатацію. Зараз вже завершуються роботи з облаштування подвір'я. Робітники укладають бруківку у шляхетню територію. А вже восени садочок відкриє свої двері для малечі.